100 євро за 1000 літрів бензину, дизелю або біопалива, 52 євро за тонну скрапленого газу. Так виглядають нові акцизи на пальне, їх затвердила Верховна Рада. Вони нижчі, ніж були до повномасштабного вторгнення Росії. Тоді, наприклад, на бензин акцизна ставка була вдвічі більша. На початку повномасштабного вторгнення Верховна Рада акцизи на пальне встановила на рівні нуля, а ПДВ з 20% знизила до 7. Так ми протрималися півроку. Але річ у тім, що акцизи – це основне наповнення дорожнього фонду. Власне, це та компромісна позиція, яка прийнята зараз, і яка дозволить зібрати до 4 мільярдів гривень на місяць, які будуть витрачені на ремонт мостів, на ремонт інфраструктурних об'єктів, на ремонт тих доріг, які були пошкоджені внаслідок агресії. При цьому для тих контрактів, де замовником є Міністерство оборони, встановлена нульова ставка акцизу на військовий час та надзвичайний час після нього. Під час паливної кризи українцям довелося звикати до нових цін на паливо. Пам'ятаєте, перший шок від цінників на заправках, які зросли вдвічі. За останні місяці ціни трошки впали. Найбільше подешевшав газ з 40 гривень до 26, а ось бензин та дизель лише на кілька гривень. Якщо підрахувати, то часткове повернення акцизу має підвищити ціну на літр бензину і дизелю десь на 4 гривні, автогазу – на 2. Але зараз ми з вами це навряд чи відчуємо. І ось чому. Це співпало з загальним падінням ціни нафти на світовому ринку. Нафта вчора була, якщо я не помиляюся, 91 долар за барель марки Brent, а ще 3 тижні тому було 98. Ну, тобто процес іде вниз. Сьогоднішнє очікування таке, що на падаючому ринку нафти ми додання отих 4 гривень, 3,5 гривень до літра не почуємо. Тобто ціна на заправках не зміниться. І, в принципі, якби не часткове повернення акцизів, то ціна на пальне на українських АЗС знижувалася б. Дійсно, останні пару тижнів були можливості для зниження ціни, але трейдери, вони очікували цього рішення парламенту про поновлення акцизів для того, щоб не було цих гойдалок. Да? Тобто зараз ми знижаємо ціни, потім вони зростають на 4 гривні. Тобто це завжди дестабілізація, яку ринок намагається уникати. А ось трейдерів, в свою чергу, народні депутати просять не спекулювати на війні. Давайте будемо відверті, та маржинальність, яку мають сьогодні нафтотрейдери, вона є абсолютно неприйнятною для військового часу, бо це надзаробітки на війні, а це цього не повинно бути. Але підвищення цін на пальне ми з вами можемо відчути в грудні. З грудня місяця вступає в дію мораторій на поставку російської нафти в Євросоюз. І це об'єктивно призведе до росту цін в Євросоюзі. Вони хочуть дозволити її танкерне, скажімо, постачання в Європу, але по мінімальній фіксованій ціні. Якщо це буде введено, то ціна теоретично зменшиться для російської нафти. Росіяни припинять постачати по тій ціні. Вони вже зробили відповідні заяви. І ми з вами побачимо, що Європа буде шукати альтернативні поставки нафти в Євросоюз, що однозначно потягне за собою зростання цін на нафтопродукти. Майже всі нафтопродукти Україна нині закуповує в Євросоюзі через атаки росіян на Кременчуцький НПЗ. Власне виробництво ми поки втратили. Яра Танчак, Геннадій Аніченко, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.